Він життєрадісний, активний та не боїться людей. Томас із радістю йде на руки до Світлани. Жінка забрала песика з вулиці та привезла до ветеринарної клініки просто напередодні Нового року. 31 грудня Томаса почали лікувати. Ви знаєте, мені здається, що всі блага в нашій житті, от якісь матеріальні цінності, вони настільки временні. Когда ты понимаешь, что ты, не знаю, прожил жизнь не зря и подарил дом и счастье, возможность жить счастливо многим животным, я сейчас плакать начинаю. Світлана за декілька років вже врятувала більше 30 тварин. Чоловік її повністю підтримує. На лікування Томаса подружжя організувало збір коштів. Кажуть, у нього були загальне виснаження, демодекс, блошиний дерматит та глистова інвазія. Естественно, от всего этого мы его пролечили, он теперь активный, стал хорошо кушать. Вывели все, что надо было вывести из его организма, эндоэктопаразитов. Его надо вакцинировать от всех вирусных заболеваний, бешенство самое главное в том числе. И, конечно, кастрировать, потому что это логично. Медики кажуть, Томас молодець, він не пручається і дає себе лікувати. У него устойчивая нервная система. Это очень важно для собаки, особенно после улиц. Он не пугливый. Он дает себя лечить. Вот это тот случай, когда животное помогает врачу, потому что оно абсолютно не сопротивляется и показывает своим поведением нам очень хорошо какие-то клинические проявления каких-то заболеваний, которые мы хотели бы увидеть, если они есть. Томасу більше 3 років. Він шукає нову родину, яка полюбила б його та прийняла до себе. Аліна Мирко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».